Доброго дня, друзі! Автодром Чайка запрошує вас на третій етап сезону UTC 2018. Український турнговий чемпіонат виходить на фінішну пряму, і сьогодні передостання зупинка сезону перед визначенням головних героїв цього чемпіонату. Чемпіонів, призерів і пілотів, які заслужили найбільшу повагу глядачів-вболівальників за рахунок своєї відданості, наполегливості і яскравому пілотажу у змаганнях. Перед вами усі учасники третього етапу сезону. 23 автомобіля, 23 пілота, які сьогодні вийдуть на старт гонки і зможуть продемонструвати все, на що здатні їх автомобілі, все, на що здатні самі пілоти, і, звісно, вони намагатимуться створити нам максимально цікавий гоночний заїзд і інтригу від старту гонки і до її завершення після 20 кіл дистанції. Регламент гонки – 20 кіл без підстопа, боротьба від старту і до фінішу. І я хотів би представити вам усіх учасників третього етапу чемпіонату України із шосейно-кільцевих перегонів UTC 2018. Під номером 1 сьогодні вийде на старт Ігор Скуз, команда MasterCard Racing Team, автомобіль Ford Fiesta ST. Під номером 2 на старт вийде Олег Скуз, теж команда MasterCard Racing Team, автомобіль Ford Fiesta ST. Також у класі GT Open під номером 6 на старт вийде Андрій Євтушенко, Ford Fiesta ST. Номер 7, клас GT Open, Володимир Дрогомирецький, Ford Fiesta. Під номером 13 на старт вийде Андрій Товба, автомобіль Ford Fiesta. Номер 33 у Владислава Феоктістова. Він виходить на старт на автомобілі Honda CRX. І також у класі GT Open під номером 8 на старт вийде Юрій Мочанов. Цілих 17 пілотів заявлені у національний клас у 1600. І я хочу представити вам усіх учасників. Під п'ятим номером на старт вийде Андрій Гайдамаченко. Номер 10 у Сергія Росохи. Під номером 22 стартує прекрасна Софія Голан. Під 30 номером сьогодні гонку розпочне Вадим Конончук. Номер 34 у Олексія Дяченко. Антон Поляничко стартує під номером 41. Бортовий номер 50 у Віталія Телятнікова. Номер 55 – Владислав Сінані. Під 57 номером гонку проведе Ілля Замула. Павло Мар'яненко, номер 62. Під номером 67 в гонці буде виступати Руслан Сіров. 72-й бортовий номер Дмитро Пархоменко. Під номером 76 виступатиме Сергій Юнашев. Номер 77-й – Вадим Євтушенко. У Сергія Біляєва номер 88. І під 97-м номером у класі У-1600 буде виступати Кирило Ярмола. 23 пілоти, 23 автомобілі, 6 різних команд. Команди MasterCard, S-Drive, KyivU, Stamk Odessa, Sport Car Service та ZRT готові сьогодні піти у бій і продемонструвати нам усе найкраще, що може запропонувати український чемпіонат із турингу. Перш ніж пілоти будуть готові
сісти в свої автомобілі і вирушити на підготовку до старту, я хотів би сказати декілька слів поваги нашим партнерам, які підтримують чемпіонат UTC і зробили можливим проведення перших двох етапів, а також третього етапу, на якому ми зараз знаходимося. Генеральний партнер чемпіонату UTC – Globus Bank. Наші партнери – Wiener Automotive. Наш партнер – офіційний дилер автомобілів Kia, автоцентр на Борщагівці. Ми дякуємо нашому партнеру клубу «Яремчанський». І висловлюємо подяку компанії «Лірак» – французькому бренду аптечної косметики преміум-класу. Отже, 23 пілоти, третій етап чемпіонату, прекрасна погода, кваліфікація відбулася, стартові позиції розіграно, залишилося лише визначити найшвидших гонщиків третього етапу у двох класах – клас GT Open та U1600. Я пропоную пілотам займати місця за кермом автомобіля і вирушити на підготовку до старту. А вболівальникам рекомендую займати найзручніші місця на трибунах для того, щоб не пропустити жодної секунди цієї гонки. Величезний екран із прямою трансляцією до вашої уваги. Так само я, Максим Подзігун, сьогодні буду коментувати цю гонку і сподіваюся, разом із пілотами ми створимо для вас яскраве видовище. Ігор Скоуз на правах номера першого, лідера чемпіонату і переможця кваліфікації у класі GT Open вирушає на свою стартову позицію. І за ним рушають усі інші пілоти. 23 автомобілі, які виходять на старт третього етапу на автодромі «Чайка». У нас 20 кіл, перегони триватимуть в гонці, у нас автодром довжиною, кільця довжиною 2 кілометри 900 метрів, і зазвичай у нас дуже багато боротьби на трасі. Перш ніж ми поговоримо про результати кваліфікації і стартовий порядок пілотів перед початком третього етапу, я хочу відзначити позиції гонщиків у особистому заліку після перших двох етапів. У класі GT Open після двох гонок із чотирьох у цьому чемпіонаті лідирує Ігор Скуз, у нього 36 очок. На другому місці знаходиться новачок цього чемпіонату, людина, яка дебютувала у нинішньому сезоні у великих перегонах, Володимир Дрогомирецький, у нього 32 бали. На третьому місці у особистому заліку у класі GT Open Андрій Євтушенко, 29 очок. І саме ця трійця пілотів ділила між собою місця на подіумі на перших двох етапах. Від неї, звісно, і чекають головної інтриги на третьому етапі. Ну, я думаю, що ви не здивуєтеся, якщо я скажу, що за підсумками кваліфікації ця компанія розіграла між собою перші три позиції. Ігор Скуз здобув pole position, Андрій Євтушенко – друге місце на старті і третє місце у Володимира Дрогомирецького. Але йдемо далі. По класу GT Open на четвертому місці у особистому заліку після перших двох етапів знаходиться Олег Скуз, один із найстабільніших гонщиків. У нього два результати по 10 очок, відповідно, Олег Скуз – на кожному із етапів фінішував одразу за подіумом на четвертому місці і у сумі 20 очок, на 9 менше, ніж у Андрія Євтушенка. На п'ятому місці Андрій Товба, 8 очок. Шосте місце у особистому заліку класу GT Open Дмитро Іванько. На сьомому Владислав Феоктістов, у Дмитра Іванька 8 очок, у Владислава 6, і сьогодні він має шанси збільшити лік своїм очкам у заліку. Григорій Ілін має 6 очок, він на 8-му місці у особистому заліку, та Олександр Медведченко має 4. Останніх двох сьогодні на етапі немає. Переходимо до національного класу у 1600. Він більш багаточисельний і в ньому дуже цікава боротьба за друге
третє, четверте і нижчі місця у особистому заліку, якщо дивитися за кількістю очок, які були зароблені пілотами за перші дві гонки. Лідер тут один, і він показав себе максимально зібрано із першої гонки чемпіонату. Вадим Кананчук здобув 38 очок. Із 46, до речі, із 44 можливих за перші два етапи, отже він не дібрав усього нічого. І на другому місці у цьому заліку з 20 очками знаходиться Володимир Апостолюк. Але сьогодні Володимир пропускає етап, як і попередній другий етап сезону. Але, можливо, з'явиться у пелотоні на етап третій і спробує поборотися за призові місця за підсумками чемпіонату. Третє місце у особистому заліку Владислав Сінані. Він має 18 очок, стільки ж балів після перших двох етапів у Антона Поляничко. Далі йдуть Кирило Ярмола, 16 очок. На шостому місці Ілля Замула, 15. Вадим Євтушенко має 11. 9 балів у особистому заліку після перших двох етапів у Віталія Телятнікова. Дмитро Пархоменко має 8. Павло Мар'яненко, 6 очок. Софі Голан – 3, Руслан Сіров – 2 і останній гонщик, який здобував очки у цьому сезоні за перші два етапи – Сергій Росоха. 1 бал після перших двох гонок, але вже сьогодні, вигравши кваліфікацію у національному класі, також 1 бал у особистий залік собі додав і Сергій Юнашев. Під номером 76 він розпочне гонку у своєму класі із першої позиції, і від Сергія Юнашева варто буде чекати дуже цікавої гонки у класі національному. Не лише від нього, до речі, ми чекаємо сьогодні яскравого видовища у національному класі. Одразу четверо пілотів розмістилися із різницею менш ніж 0,3 секунди за підсумками кваліфікації. Сергій Юнашев виграв кваліфікацію у Антона Поляничко, Вадим Кананчук, лідер чемпіонату, показав третій результат, і Кирило Ярмола був четвертим. В одній секунді із лідером опинилося шестеро гонщиків, тож ми маємо право вважати, що сьогодні буде дуже цікава боротьба за цілих 6 позицій у цьому заліку. Тож пілоти вже майже готові. Разом із механіками вони вишуковуються на стартовій решітці і готуються до вирішальної миті, коли буде дано сигнал підготовки до прогрівочного кола. Відродження національного чемпіонату із цього сезону і не в останню чергу завдяки цій особі, яку ви щойно бачили на екрані, Ігор Скуз, лідер чемпіонату у класі GT Open і промоутер чемпіонату України UTC 2018, разом із своєю командою докладає чималих зусиль для того, щоб кільцеві перегони в Україні знову піднялися на високий рівень і дозволили нам збільшити кількість учасників, створити цікавіші гонки, додати нові етапи у календар сезону і, звісно, привабити вашу увагу, друзі, увагу тих, хто вболіває за автоспорт будь-якого рівня, починаючи із найвищого і завершуючи національним рівнем, який також варто підтримувати. І я думаю, сьогодні ви переконаєтеся, що за ним дуже цікаво слідкувати. Завдяки цій трансляції ви побачите усе найцікавіше, що відбудеться на третьому етапі. І зрозумієте, наскільки непередбачуваними бувають гонки UTC. Перші два етапи, принаймні, нам показали, що очікувати можна буквально будь-чого, і боротьба за перемогу може точитися протягом усієї гонки 20 кіл дистанції від старту і до фінішу, і лише на останніх колах, в останніх поворотах доля перемоги може бути вирішена одним єдиним правильним маневром. За підсумками перших двох етапів у нас були різні переможці як у національному класі, так і у класі GT Open, тож сьогодні було б непогано, мабуть, отримати ще одного третього іншого переможця у кожному із класів, щоб максимально закрутити інтригу перед фіналом чемпіонату. Ну, а фінал чемпіонату відбудеться за 2 тижні, теж на автодромі Чайка. І він буде особливим для пілотів, тому що його значення зросте в 1,5 рази. Рівно
настільки буде помножено кількість очок, які завоюють пілоти на фінальному етапі. І за підсумками усіх чотирьох етапів сезону ми отримаємо гонщика, який заробив найбільшу кількість балів і стане чемпіоном України 2018 року. Два заліки, величезна кількість голодних до боротьби очей зараз будуть направлені у перший поворот. Але спершу ми готові будемо розпочати цю гонку із прогрівочного кола. І я думаю, що завдяки цьому прогрівочному колу пілоти зможуть остаточно налаштувати себе на боротьбу. Не все вирішується у першому повороті, я думаю, гонщики про це пам'ятають. 20 кіл дистанція, яку треба проїхати, і боротьба часто починається вже з перших метрів. Кому вдасться кращий старт, хто зможе виграти перший поворот у суперника, хто отримає перевагу чистого треку і завдяки цьому зможе задавати темп своїм опонентам. Траса місцями дуже широка для того, щоб можна було вести активну боротьбу за позицію. Тут декілька місць для атаки, окрім зв'язки перших трьох поворотів. Є ще поворот на 90 градусів, а також фінальна зв'язка із двох віражів, яка дуже часто призводить до найцікавішої боротьби на трасі. Завдяки цьому ми можемо розраховувати сьогодні на дуже яскраві події на трасі. Спасибі погоді, що у нас підтримала чудовим сонячним днем, адже завдяки цьому ми з вами так само отримаємо задоволення від того, що відбуватиметься на треку. Ну, я думаю, що пілотам теж буде набагато цікавіше виступати у подібних умовах. Маршал вказує ще один сигнал до готовності перед тим, як пелотон рушить на прогрівочне коло. Ну, а ми з вами маємо шанс зараз згадати результати кваліфікації і дізнатися, з яких позицій розпочнуть гонку пілоти класу GT Open та національного класу у 1600. Отже, у заліку GT Open кваліфікацію виграв Ігор Скуз. Він проїхав кваліфікаційний результат із часом 1 хвилина 25 секунд 778 тисячних. Найкращий результат серед усіх пілотів він випередив на 1/10 Андрія Євтушен. Під номером 6 Андрій розпочинає цю гонку із другого місця. Третя стартова позиція у номера 7-го у класі GT Open Володимир Дрогомирецький. Він вже програв 0,8 секунди переможцю кваліфікації. Далі четверта позиція на старті, номер 2 Олег Скуз. З п'ятого місця розпочинає автомобіль під 13-м номером Андрій Товба. Шоста стартова позиція у класі GT Open у номера 8-го Юрія Мочанова. І номер 33-й, сьома стартова позиція у класі GT Open Владислав Феоктісто. Стартова решітка класу GT Open на ваших екранах. Але далі підемо до класу національного. Там набагато більше пілотів і там набагато щільніша боротьба. Особливо, якщо говорити про першу десятку, де між першим і десятим гонщиком лише секунда та 0,4. Отже, у національному класі з першої позиції стартує Сергій Юнашев, номер 76. Другий кваліфікаційний результат показав Антон Поляничко, номер 41. Результат номер 3 на старті в цьому класі Вадим Конончук, лідер чемпіонату, номер 30. Четверта позиція Кирило Ярмола, номер 97. П'ята кваліфікаційна позиція Сергій Біляєв, номер 88. Ілля Замула, 57-й номер, стартує із 6-го місця. Далі 7-ма позиція на старті. Руслан Сіров, номер 66. Павло Мар'яненко, номер 62. 8-ме місце. За підсумками кваліфікації 9-й результат показав Дмитро Пархоменко, номер 72. 10-й у Олексія Дяченка, номер 34. 11-та позиція в кваліфікації, номер 55-й Владислав Сінані. Номер 50-й стартує 12-м, це Віталій Телятніков. Під 77-м номером 13-та позиція Вадим Євтушенко. Далі 22-й номер у Софії Голан. 14-та позиція, 15-те місце у Андрія Гайдамаченка, номер 5-й.
І 16-та остання позиція в національному класі за підсумками кваліфікації у Сергія Росохи. Номер 10-й. І пілоти встигли завершити прогрівочне коло для того, щоб розпочати гонку. Тож весь пелотон без проблем розігрівся перед стартом цього заїзду. Два класи GT Open та U1600. 20 кіл дистанції на третьому етапі чемпіонату України із шосейно-кільцевих перегонів. Це туринговий чемпіонат. Це боротьба від старту і до фінішу у спринтерському режимі. І це, за традицією перших двох етапів, надзвичайно безкомпромісна боротьба, особливо стосовно перших трьох позицій у найшвидшому заліку. У Олега Скуза є певні проблеми з автомобілем. Механіки одразу починають перевіряти, чи можна все владнати перед стартом. Можливо, просто фінальна перевірка для того, щоб бути впевненим, що автомобіль Олега готовий проїхати всю дистанцію гонки. Ну, а ми з вами, я впевнений, готові слідкувати за подіями цього третього етапу. Отже, все готово до старту. Давайте побажаємо гонщикам успішного заїзду. І щоб у них все склалося сьогодні без проблем від старту і до фінішу. І нехай переможе найшвидший пілот. Останні 30 секунд перед стартом пілоти вже готові. Вони налаштовані на перший поворот і на те, щоб виграти позицію у свого суперника. Але у кого, хто буде суперником? Ось у чому питання. Все це вирішиться одразу після того, як буде дано старт гонки. Є стартові вогні. Все готово до початку перегонів і поїхали! Старт третього етапу і одразу дуже непогано розганяється лідер кваліфікації Ігор Скуз. Здається, він без проблем захищає свою першу позицію від Андрія Євтушенка, але захистити позицію на старті ще не означає далі без проблем її виграти. У нас дуже насичена боротьба перед першим поворотом одразу у національному класі. Декілька автомобілів намагаються по два, а то і по три пройти перші дві зв'язки поворотів. І там є курява за автомобілями, але без контакту, здається, вдалося уникнути проблем гонщиками всьому пелотону рушити на перше коло гонки. Боротьба одразу розпочинається між Ігорем Скузом та Андрієм Євтушенко. Номер 1 та номер 6. Нібито вони і не припиняли своєї боротьби, як це було декілька тижнів тому на другому етапі сезону. Таким чином вони і продовжують етап номер 3. Але у нас є цікава боротьба і є у нас відіграна позиція, яку втратив на початку цієї гонки Володимир Драгомирецький. Йому вдалося її одразу на першому школі і повернути. І тепер завдання Володимира не відстати від своїх головних конкурентів у цій гонці. Ігор Скуз та Андрій Євтушенко однією парою мчать до завершення першого кола гонки. І після першого кола Ігор Скуз продовжує лідирувати. Перше коло лідерства за лідером чемпіонату та переможцем кваліфікації у класі GT Open. Непоганий початок був від Тоуби, який встиг випередити на деякий час Володимира Драгомирецького. Олег Скуз на п'ятому місці, Владислав Феокістов на шостому. І сьоме місце у класі займає Юрій Мочанов. У національному заліку Вадим Конончук зміг пробитися вперед. І він уже лідирує у боротьбі із Сергієм Юнашевим. Це головна зміна у національному класі. І Вадиму Конончуку вдалося аж дві позиції відіграти за перше коло. Хороший старт, чудова реакція і очевидно, що правильна траєкторія у перших двох-трьох поворотах дозволила Вадиму знову захопити лідерство у класі, в якому він цього сезону домінує. Сергій Юнашев поки що не відстає, лише секунда від Вадима, далі Кирило Ярмола, 2 секунди відставання від лідера, тож боротьба дійсно дуже насичена в обох класах. І ми бачимо, що починає під'їжджати Володимир Драгомирецький до пари лідерів класу GT Open. Щось подібне ми вже бачили на першому етапі сезону, коли Ігор Скуз, попри те, що він дуже добре розпочав гонку, не зміг відірватися від суперників, ну а потім у нього ще і виникли проблеми у боротьбі
із Андрієм Євтушенком. І лише наприкінці гонки Ігорю вдалося відігратися та здобути перемогу, але на другому етапі успіх уже здобув Володимир Драгомирецький. Якраз не в останню чергу через боротьбу, яку нав'язав Ігорю Андрій Євтушенко. Зараз Андрій продовжує переслідувати лідера цієї гонки і лідера чемпіонату. Відставання буквально в декілька корпусів. А один автомобіль, на жаль, змушений заїжджати в бокси вже після двох кіл дистанції. Це Олег Скус. У національному класі дуже хороший старт і реакцію продемонстрував лідер чемпіонату Вадим Коненчук. І він виходить на перше місце після перших вже фактично трьох кіл дистанції. Третє коло завершують пілоти. І ми бачимо, що насправді у нас залишилася лише пара лідерів у класі GT Open. Скус та Євтушенко. А де знаходиться Володимир Драгомирецький? А ось його автомобіль. На жаль, автомобіль Володимира Драгомирецького залишається за межами траси, і пілот також уже залишив автомобіль. А отже, боротьба для Володимира сьогодні остаточно закінчилася на третьому колі гонки. Здається, більш-менш безпечно знаходиться автомобіль на трасі, принаймні не на траєкторії, не у тій зоні, де може вилетіти хтось із суперників і тим самим завдати шкоди собі, своєму автомобілю і автомобілю Володимира. Тож, я думаю, автомобіля безпеки у нас поки що не буде, але дирекція гонки обов'язково про це має подумати. Є у нас ще один контакт, Руслан Сіров. Його автомобіль опинився обабіч траси, обабіч траєкторії, і його розвернуло на виході із останнього повороту траси. Але хто став причиною цього контакту? Я думаю, ми з вами ще зможемо в цьому пересвідчитися. Ну і є пошкодження на автомобілі під номером 10. Сергій Росоха має деякі пошкодження переднього бамперу, які, можливо, він дістав у контактній боротьбі із суперниками на перших колах дистанції. Щодо національного класу, ми вже звернули увагу, у класі GT Open сформувалася пара пілотів, яка веде боротьбу за перемогу. У національному заліку у нас боротьба більш щільна. Там суперників більше. У Вадима Коненчука це і Сергій Юнашев, і Ілля Замула, і Кирило Ярмола. І, звісно, у нас є ще й Павло Мар'яненко, і Дмитро Пархоменко. Всі вони йдуть доволі щільно. Менше 10 секунд розділяють першу дев'ятку пілотів у національному класі. Після 4 кіл дистанції це невеликі розриви насправді, але найцікавіша боротьба, звісно, у нас в топ-4. Тут 3,5 секунди від першого пілота Вадима Коненчука до Кирила Ярмоли під номером 97. Але Вадим штампує найшвидші кола. Щоправда, буквально щойно найшвидше коло у нього відбирає Сергій Юнашев, який виграв кваліфікацію. І зараз, очевидно, збирається скорочувати відставання від Вадима. І зрозуміло, що його завдання – це виграти гонку і покращити свої шанси перед фіналом сезону на призові місця за підсумками чемпіонату. Попри те, що у Сергія Юнашева після перших двох етапів був нуль у графі очки, успішний виступ на третьому етапі може йому дати шанс реально поборотися за нагороди за підсумками чемпіонату. Топ-3 на екрані ви можете бачити у стовпчику статистики, яка демонструє вам позицію пілота і номер автомобіля. Ну а під номером 10 у нас вже не вперше сьогодні. У пригоду, очевидно, потрапляє Сергій Росоха. І він залишається останнім у національному класі. Замикає цей пелотон. Ми ж повертаємося до класу GT Open. На шостому колі знаходяться лідери. І лідери не змінилися. Ігор Скус, багаторазовий чемпіон України, призер європейських гонок, переможець чемпіонатів у Європі і, звісно, людина, яка була бронзовим призером європейської першості із турингових перегонів, зараз блокує переднє праве колесо пізнім гальмуванням у тій зв'язці поворотів, але добре, що комплект покришок, принаймні, свіжий. У Ігоря він поставив його ще на кваліфікацію, зміг показати найкращий результат. Я думаю, що на ньому команда і обрала. На ньому команда вирішила і стартувати в гонці.
цього не можна сказати на 100% про Андрія Євтушенка. Він мені розповів перед початком ще кваліфікації, що комплект свіжий був у нього на першому етапі, ну а далі вони маневрують із командою, просто краще колеса ставлять на передню вісь, ті, що більш зношені на задню, і завдяки цьому намагаються триматися у хорошому ритмі, не програючи багато суперникам. Зараз Андрій Євтушенко дійсно тримає дуже хороший темп, і щойно він показав найшвидше коло у цій гонці, хвилина 26,4 у виконанні Андрія Євтушенка під номером 6. І щоб ви могли порівняти цей результат, наскільки він швидкий, кваліфікаційний час Ігоря Скуза, який взяв пол у цьому класі, був лише на 0,6 секунди швидшим, а отже, із баками на всю гонку на 20 кіл дистанції. І в боротьбі з суперником Андрій Євтушенко вже підбирається до рекордних показників на колі сьогодні. Під номером 33 у нас свою боротьбу веде Владислав Феоктістов. В нього, до речі, ця боротьба може навіть завершитися шансами на щось більше, ніж четверте місце, тому що дійсно він піднімається на третю позицію. Так, тому що 13-й номер заїжджає в бокси. Андрій Товба звертає на підстоп, і для команди MasterCard Racing Team цей вікенд складається однозначно не так успішно, як вони планували. Спершу Олег Скуц поїхав в бокси і не повернувся на трасу. Тепер Андрій Товба залишається у команді лише один представник, але він лідирує у класі GT Open. Ігор Скуц переважає Андрія Євтушенка, але між ними лише пів секунди, і Андрій тримається на хвості суперника. І це той трек, на якому можна завжди ризикнути піти в атаку в останньому повороті на останньому колі. І треба мати запас, якщо ти хочеш зберегти першу позицію. Я думаю, що Ігор, як ніхто, це дуже добре знає. Величезна кількість перемог, і багаторазовий чемпіон України розуміє, яку боротьбу він зараз веде проти свого головного суперника у цій гонці – Андрія Євтушенка. Національний клас нам демонструють, і тут, як бачите, не менш щільно. Звісно, немає такого переслідування задній бампер у передній, але Конончук, Юнашев, а також Ілля Замула тримаються разом однією групою і між першою трійкою менше 4 секунд. Восьмий номер Юрій Мачанов. На жаль, для нього теж гонка продовжилася із проблемами. Він заїхав на підстоп до механіків, але не факт, що повернеться в гонку. Якщо повернеться, то швидше за все залишиться одним із останніх пілотів у пелотоні. Ну і в своєму класі йому теж претендувати на вищу позицію, мабуть, не варто, але якщо він повернеться в гонку, він матиме шанси фінішувати четвертим, адже усі інші його суперники вже припинили боротьбу достроково. І четверта позиція у класі – це цілих 10 очок у особистому заліку, за це варто поборотися. Номер 88,34. Щойно ви могли бачити, яка цікава боротьба відбувається між Сергієм Біляєвим та Олексієм Дяченко. Дяченко напосідає на Біляєва, але ще цікавіше, і режисер трансляції нам на це вказує, боротьба лідерів у класі GT Open. Восьме коло завершують Ігор Скуз та Андрій Євтушенко, і між ними, як і раніше, менше секунди. Дистанція зовсім незначна. Але за останнє коло Ігорю Скузу вдалося збільшити свою перевагу над суперником. На колі, яке ми щойно побачили, пілоти завершили. Ігор проїхав із результатом 1,26,3. Причому я вам скажу, що Ігор проїхав із результатом лише на 0,006 повільніше, ніж найшвидше коло цієї гонки. Отже, він зараз йде в дуже хорошому темпі, в тому темпі, який лише раз зміг показати Андрій Євтушенко. Євтушенко на попередньому колі програв аж 0,4 своєму найкращому показнику. І тому ми бачимо, що з'явився невеличкий розрив між лідерами у цьому заліку. Там позаду у 35 секундах знаходиться Владислав Феоктістов. У нього автомобіль менш потужний, ніж у двох лідерів
цього заліку в нього 35 секунд відставання, але третя позиція в руках, її треба просто довести до фінішу. Як бачимо, сьогодні це завдання непросте. Звісно, з плином сезону у нас техніка починає давати збої, і ми це бачили на прикладі вільних заїздів і кваліфікації. І в гонці у нас вже зійшли Ігор, брат Ігоря Скуза, Олег Скуз, Володимир Трохомирецький, один із лідерів чемпіонату, а також Андрій Товба. І проблеми виникли у Юрія Мочанова, але таке враження, що він зміг повернутися в гонку, а отже дійсно претендує сьогодні на четверту позицію. Національний клас, тут продовжується безкомпромісна боротьба. Під номером 88 Сергій Біляєв восьму позицію обороняє. Зверніть увагу, яка у нас боротьба, починаючи із 7-8 місця. Там Біляєв програє 20 секунд лідеру гонки, але за ним тримаються, ну, буквально на хвості. І зараз прямо обганяючи один одного напрямі по декілька разів. І Олексій Дяченко, і Вадим Євтюшенко, і Антон Поляничко, і Руслан Сіроу у цій компанії. Я вам скажу, що за таймінгом між 8-м пілотом і 13-м п'ятеро гонщиків лише 3 секунди. І ці 3 секунди ми можемо зараз спостерігати під час трансляції, адже гонщики не припиняють боротьби. Є контакт, і контакт завершується розворотом двох пілотів. Руслан Сіров серед тих, хто постраждав вже вдруге сьогодні. І разом із Русланом Сіровим, який, можливо, не продовжить цю гонку, постраждав ще один автомобіль. Не ризикну сказати, хто саме. Номер 66-й. Занадто захопився боротьбою, і це завершилося фіаско для двох гонщиків. Тим часом 88-й номер продовжує свою позицію, восьму позицію обороняти. І вже вони змушені пропускати лідерів класу GT Open. Лише половина гоночної дистанції позаду, а найшвидший клас автомобілі Ford Fiesta вже наздогнали своїх суперників з іншої категорії. І обганяють. І обганяти тут непросто, навіть попри те, що маршали постійно демонструють сині прапори пілотам, які змушені пропускати на коло лідера і не заважати лідерам. Але саме зараз у Андрія Євтушенка може бути, мабуть, найкращий шанс у гонці, щоб спробувати піти в атаку на Ігоря Скуза. Коли ти лідер і ти змушений обганяти колових, ти завжди втрачаєш трішки більше, ніж той, хто тебе переслідує буквально в 10 метрах позаду. Ніж той, хто висить у тебе на задньому бампері і чекає на будь-яку твою помилку. І Андрій Євтушенко саме цим зараз і займається. Він скоротив відставання від Ігоря Скуза. Ну і це явно менше, ніж півсекунди. А отже, перед останнім поворотом у Андрія навіть може з'явитися шанс на першу спробу атаки, але він не наважився піти на цю атаку, залишається позаду. Можливо, не час. Можливо, розуміє, що з Ігорем Скузом треба робити все в останню мить, щоб не було можливості отримати у відповідь контратаку. Тому що Андрій Євтушенко вже навчений попередніми етапами, що таке відбувається регулярно. 9 кіл до фінішу. І, зрештою, готувати атаку і виконати її – це дві різні речі. І треба знати, коли ти зможеш піти на цей ризик і наскільки далеко ти можеш піти, ризикуючи пізнім гальмуванням. Ще одного колового пілота обганяють Ігор та Андрій. І тепер зовсім близько, майже торкаючись заднього бампера, Андрій наближається до лідера гонки у класі GT Open. 42 секунди вже програє Владислав Феоктістов у національному у класі GT Open. І у нас є перша атака, і атака має бути успішною. Андрій Євтушенко пішов обганяти, але не встигає пройти Ігоря Скуза. Ігор захищається, і знову колові пілоти зіграли свою роль у цій боротьбі. Трішечки забарився, пропускаючи суперника. Номер 62. І, до речі, це вже Павло Мар'яненко. Шоста позиція у національному класі. І він вже на коло пропускає лідерів класу GT Open. І пішов в атаку. І пізно-пізно вигальмовується Андрій Євтушенко. І встигає вигальмуватися, щоб не торкнутися автомобіля лідера. Ось це справжня майстерність, коли ти усвідомлюєш, що вже запізно. Місця мало, але знаходиш можливість не йти на таран.
із опонентом, що не вдалося вже декільком суперникам в національному класі протягом цих заїздів. 8 кіл до фінішу, і найцікавіше у нас, звісно, попереду. Колових зовсім скоро, майже не залишиться. І я вам скажу, що якщо випереджали Ігор Скус та Андрій Євтушенко Павла Мар'яненко, то за 5 секунд у них має бути Кирило Ярмола. Там ціла група із двох пілотів – Ярмола та Пархоменко, а потім аж 7 секунд до Іллі Замули. Тож буде час перепочити лідерам, і, можливо, вони навіть і не дістануться другого і третього місця у національному класі до завершення цієї гонки. Хоча такий темп демонструють Ігор та Андрій, що про це, мабуть, не варто говорити. 10-й номер. Нам знову показують, як продовжує свою гонку Сергій Росоха. І 15-та позиція в нього у національному класі. Він випереджає лише Руслана Сірова. У нас у хвості цього полотону знаходиться Софі Голан, Андрій Гайдамаченко та Віталій Тілятніков. Ну, а щодо боротьби лідерів, то там, попри те, що немає змін, Вадим Кананчук лідирує. В нього найшвидше коло у цій гонці. Воно тримається таким вже доволі давно. Але в секунді від нього знаходиться Сергій Юнашев. І в 3 секундах від Сергія Ілля Замула. Якщо Ілля вже, мабуть, більше думає про те, щоб зберегти собі місце на подіумі, то Сергій Юнашев точно ще збирається щось зробити у боротьбі з Вадимом Кананчуком. Цікаво, що по найшвидшому колу Вадим виграє у Сергія лише 4 тисячні секунди. І це різниця, яка може принести додаткові очки Вадиму у особистий залік. Ну а щодо лідерів класу GT Open – найшвидшої категорії національних перегонів, то тут без змін від старту. Так само тримається рівно за лідером Андрій Євтушенко. У нього залишається найшвидше коло в гонці. І добряче навантажили гуму пілоти, тому що результати на колі, ну, звісно, враховуючи те, що вони випереджають колових гонщиків регулярно, вони збивають темп лідерам. Але останні кола темп Ігоря Скуза 1:27.2. І 27 і майже 1 десята у Андрія Євтушенка. Він дуже близько підбирається, він йде в атаку. Це не просто атака, це Ігор Скус, який звертає на пітлейн. Андрій Євтушенко виходить в лідери, але без боротьби Ігор Скус повертається в бокси. І це дострокове завершення гонки, чи спроба вирішити проблеми і повернутися, бодай фінішувати другим, тому що феоктіста програє чимало. Відставання Владислава там під 50 секунд, але, на жаль, ні, Ігор Скус припиняє боротьбу достроково, і у нас залишається у класі GT Open лідером без суперника позаду, без проблем Андрій Євтушенко. Андрій Євтушенко, який ще, до речі, не вигравав у цьому чемпіонаті, але постійно був десь поруч із перемогою, і, схоже, дехто наврочив перед стартом, говорячи, що було б непогано отримати третього іншого переможця у чемпіонаті. Андрій Євтушенко до цього близький. На другому місці у класі GT Open тримається Владислав Феоктістов. Тепер для нього це, можливо, не просто перший подіум в сезоні, але одразу і друге місце. І Ігор Скус номінально ще класифікований на третьому місці, але подивимося, що буде далі. Стосовно Юрія Мочанова, якщо Юрій Мочанов доїде гонку до кінця, він може піднятися сьогодні на подіум. Це буде сенсаційний фінал у класі GT Open. Мало хто міг передбачити такий розвиток подій. Вся команда MasterCard Racing Team сьогодні припиняє гонку достроково. Національний клас. Вадим Кананчук. Нам його демонструють. Його 1.5 секунди переваги над Сергієм Юнашевим. Але головне, що ось кого він змушений пропускати, лідера класу GT Open. Так, Андрій Євтушенко вже випереджає лідера національного класу на ціле коло після 15 кіл дистанції.
Зараз навіть не важливо Андрію, скільки він часу проведе за Вадимом, хоча той дуже коректно пропускає його у зручний спосіб. Сам намагається втратити мінімум часу, тому що у нього боротьба на носі із Сергієм Юнашевим. Але і Сергій Юнашев трішечки забарився в цій ситуації, пропускаючи лідера GT Open. Він вже відстав на 3 секунди від Вадима Конончука, і цих 3 секунд може бути забагато, щоб знову нав'язати боротьбу за перемогу Вадиму Конончуку. Вадим ледь не виграв перший етап, але там переконливіше виступав Володимир Апостолюк. І я пам'ятаю, як після фінішу в першій гонці Вадим нібито мав би бути задоволений тим, що він піднявся на друге місце, але відзначив, що я розчарований результатом, для мене головне перемога, і я впевнений, що вона була досяжною. Тому наступного етапу зроблю усе, щоб виграти гонку. Другий етап відбувся, він виграє другий етап, і тепер на третьому етапі, мабуть, чи не єдиний пілот, з ким я поспілкувався перед кваліфікацією, Вадим відзначив, що в нього все нормально, в нього немає жодних проблем, в нього готовий автомобіль, в нього хороші налаштування, і він просто не може дочекатися старту гонки. Ось чому. Тому що він може демонструвати високий темп, стабільність і лідирувати те, що важливо для того, щоб здобути максимум очок за підсумками цього етапу. Ну, максимум він вже не здобуде. Він пол програв Сергію Юнашеву, але найшвидше коло в гонці є. Лідирує за 4 кола. Теж можемо поставити галочку. І Вадим Конончук дуже близький до своєї другої перемоги в сезоні. Щодо Іллі Замули, то він також може сьогодні претендувати на свій другий подіум. Причому другий поспіль подіум Ілля Замула фінішував на другому місці на попередньому етапі. І в нього 15 очок у особистому заліку. І в цьому заліку, національному, така щільна боротьба із третьої, четвертої позиції, що тут будь-які відіграні 1, 2, 3 бали можуть зіграти важливу роль у підсумковому розподіленні місць за результатами сезону. Тож у Замули поки що все дуже добре. Він тримається на третьому місці, випереджає на 6 секунд Дмитра Пархоменко. Дмитро Пархоменко один із тих, хто сьогодні дійсно виграє чимало. Для своєї історії в цьому чемпіонаті теоретично четверте місце – це досягнення, це, можливо, найкращий результат в сезоні для Дмитра. Ну, а Кирило Ярмола, який вже в цьому чемпіонаті піднімався на подіум, а потім на другому етапі був лише сьомим, знаходиться на п'ятій позиції, і якраз із Дмитром він ще може свою боротьбу продовжити за 3 кола до фінішу, щоб відіграти позицію і здобути більше очок. 97-й номер – це Кирило Ярмола, якраз він вже на коло, відповідно, випереджає 10-го номера Сергія Росоку. Між ними аж 10 позицій. Кирило – 5-й, Росока – 15-й. І дійсно, одне коло дистанції. 1,5 секунди в національному класі, незмінний розрив. І є ще одна проблема, ще один схід. Схоже, найбільша кількість сходів в цьому сезоні на третьому етапі. Олексій Дяченко стає на пітлейн. Його автомобіль, очевидно, не продовжить гонку. 3 кола лишається всього-навсього. І Дяченко на очки у нас, щоправда, не претендував. Дяченко знаходився за межами топ-десятки. На 13-й позиції перед тим, як він заїхав на підстоп. У топ-десятку входить Віталій Телятніков, 10-та позиція, Антон Поляничко, 9-й, 8-е місце Сергій Біляєв, Владислав Сінані, 7-е місце, це непоганий результат, враховуючи кваліфікацію, але я впевнений, що пілот, який займає 3-є місце в особистому заліку і фінішував 4-м, 5-м на перших двох гонках, хотів би бути трішки вище. Павло Мар'яненко, 6-та позиція, для мене це одна із найбільших сенсацій, і поясню чому. В закритому парку команда Павла випадково скинула із домкратів автомобіль. І здавалося, пошкодження були настільки серйозними, що навіть на кваліфікацію Павло не зможе виїхати. Але механіки зробили невеличке диво, вони змогли повернути автомобіль до тями. Павло не лише пройшов кваліфікацію, але зараз знаходиться на 6-му місці і претендує на хороші очки. За 6-те місце 6 очок у залік чемпіонату, і для Павла Мар'яненка це може бути плюс 6 до його 6, разом 12, і про топ-10 за підсумками сезону вже можна думати. 30-й номер
тримає комфортний розрив над Сергієм Юнашевим. І ось нам, власне, і демонструють цю найцікавішу боротьбу на трасі. Це та боротьба, яка залишилася у пелотоні. Національний залік у 1600, номер 30 і номер 76. Вадим Конончук, Сергій Юнашев. Секунда і дві десяті за підсумками попереднього кола між цією парою. Там уже 8 секунд програє їм Ілля Замула, і для нього зрозуміло, що гонка, а точніше боротьба за щось більше, ніж третє місце, була завершена ще декілька кіл тому. Головне – фінішувати. Ну а щодо національного класу, боротьба продовжується у класі GT Open на останнє коло. Зараз вирушив лідер Андрій Євтушенко. Андрій Євтушенко, який половину гонки провів на хвості у Ігоря Скуза, а то і більше, до моменту, коли на автомобілі лідера чемпіонату виникли проблеми. І цим Андрій скористався на усі 100. Він лідирує за одне коло до фінішу. Його найближчий суперник в колі відставання Владислав Феоктістов. І, до речі, дійсно Юрію Мочанову вдалося проїхати потрібну кількість кіл, щоб зараз претендувати на третє місце у класі GT Open. І це одразу в дебютному етапі в цьому сезоні. Неймовірний перебіг подій для Юрія Мочанова, який, я думаю, не те, що не сподівався бути на подіумі, йому просто фінішувати було на цьому етапі, це вже хороший результат. А тут одразу і нагороди, і призове шампанське, і подарунки від партнерів чемпіонату UTC-2018. Отже, залишається буквально декілька поворотів для лідера класу GT Open Андрія Євтушенка під номером 6, який готовий свою серію гонок, а він фінішував другим і третім на перших двох етапах, завершити нарешті першою позицією. Андрій Євтушенко виходить з останнього повороту і вже бачить картатий прапор і здобуває перемогу на третьому етапі сезону. Андрій виграє гонку у класі GT Open, випереджаючи Владислава Феоктістова та Юрія Мочанова, яких ми чекаємо на фініші. І водночас бачить фініш Вадим Конончук. Він в колі відставання знаходився від Андрія Євтушенка, а отже одразу зміг фінішувати, не доїжджаючи ще одне коло, і він виграє цю гонку у Сергія Юнашева. Лише 9 секунди розділили цих пілотів. Третє місце, до речі, третє місце у класі національному дістається Дмитру Пархоменко. Так, він на останньому колі зміг піднятися на третє місце через проблеми, які виникли на автомобілі Іллі Замули. Він або ж зупинився на трасі, або просто уповільнився, адже Дмитро Пархоменко піднімається сьогодні на подіум. Третє місце у нього, четверте у Кирило Ярмоли. П'ята позиція Павло Мар'яненко, шосте місце Владислав Сінані. І лише сьома позиція за таймінгом у Іллі Замули. Далі Сергій Біляєв, Антон Поляничко та Віталій Тілятніков. Такою є топ-десятка національного заліку. Проте сьогодні, мабуть, найбільшою сенсацією є перемога Андрія Євтушенка. Не в тому сенсі, що Андрій Євтушенко несподівано переміг. Він на кожному із попередніх двох етапів претендував на перемогу, але сьогодні нарешті він її здобуває. Це третій різний переможець від старту чемпіонату UTC. Спершу Ігор Скуз, далі Володимир Драгомирецький і тепер нарешті Андрій Євтушенко. Кожен лідер класу GT Open здобув по одній перемозі.
Отже, друзі, ми провели третій етап чемпіонату України із кільцевих перегонів UTC 2018. Неймовірно захоплююча гонка, 20 кіл насиченої боротьби. Дуже непередбачувані результати в одному із класів. І, звісно, заради цього ми збираємося на чайці, заради цього пілоти виступають в гонках, щоб змагатися, доводити, що неможливо можливо, і що іноді у житті є місце для таких сюрпризів, яким для трьох пілотів сьогодні стали їхні підсумкові місця у класі GT Open. Я прошу піднятися на подіум пілота, який посів третє місце у класі GT Open за підсумками третього етапу, Юрій Мочанов. Юра, як справжній спортсмен, піднімається тільки із підтягуванням. Друге місце за підсумками етапу, Владислав Феоктістов. І переможцем третього етапу, третім новим переможцем у класі GT Open в цьому сезоні стає Андрій Євтушенко! Ваші оплески, подарунки від компанії Лірак і від організаторів UTC 2018. Друзі, і ще один дуже важливий момент. Я хочу попросити піднятися на подіум Дмитрієву Олену Михайлівну, заступника голови правління Глобус-банку, яка вручить призи трійці найшвидших пілотів класу GT Open. Сертифікати на 5, 3 і 2 тисячі гривень для першого, другого і третього місця. Генеральний партнер UTC 2018 Глобус-банк. Андрій, декілька слів буквально. Скажи, будь ласка, як воно відчути себе переможцем етапу і які емоції тебе супроводжують після того, як, ну, така класна боротьба була від старту гонки, але все завершилося, ти наодинці, без суперників. Наскільки складно було? На жаль, в тому і проблема, що залишився один без суперників, тому що боротьба дійсно була дуже, дуже непогана і не зовсім та перемога, якій так радієш, тому що, звичайно, хочеться перемагати в рівних умовах. Дійсно прикро, що зійшли хлопці. Думаю, було б ще цікавіше. Ну так, зараз склалось. У мене теж в один момент, як Ігор Скуз зійшов, залишилася ще четверта передача. Я просто доїхав до фінішу. Мені трошки більше повезло сьогодні. Хотілося доїхати до фінішу, звичайно, у боротьбі. Але так є. Сподіваюсь, в фіналі буде набагато цікавіше. Ми теж на це сподіваємося. Давайте оплесками привітаємо переможця у класі GT Open Андрія Євтушенка і Владислав Феоктістов. Розкажи, в тебе день почався не кращим чином, так? Ти пропустив кваліфікацію. Як воно було в гонці і в чому була складність для тебе цієї гонки? Да, все почалось дуже тяжело. На самом-то деле, сьогодні з утра перший виїзд, перший прогрівочний круг і одразу відбойник. Машина повреждена, ушло схождение, розвал. Кваліфікацію ми не проїхали, стартували з останнього місця. Ну, було дуже тяжело на самом-то деле прорватися, но хотілося б більше боротьби, звісно, в кінці гонки. Я сподіваюся, що четвертий етап покаже фінал, на самом-то деле, що стоїть наш український чемпіонат. Спасибі, Юрій Мочанов. Декілька слів, мабуть, найбільша сенсація цього дня, а ти так і досі шокований. Стартував у класі GT Open, приїхав на подіум в першій гонці в цьому сезоні. Як воно? Ну, гонки, конечно же, выигрываются не таким образом. Спасибо, Игорь. Скуз. Что, сошел? Вот. Обещаю, что буду пытаться показать что-то получше. Сегодня мне дали кубок за то, что я всех красиво пропустил. Спасибо, Юрию. Чемпионат национальный. У 1600. Залик, в якому была дуже запекла боротьба від старту гонки і до самого фінішу. Але я хотів би попросити на подіум піднятися людину, яка, мабуть, не очікувала, що буде сьогодні на подіумі. Дмитро Пархоменко. Третє місце у класі у 1600. Друге місце у національному класі Сергій Юнашев. Переможець кваліфікації, але другий за підсумками гонки. І Сергію Юнашеву буквально 9 десятих секунди не вистачило, щоб проїхати гонку швидше, ніж
переможець, яким вдруге поспіль стає Вадим Кананчук. Призери чемпіонату UTC 2018 отримують кубки та шампанське від організаторів і подарунки від нашого партнера компанії Лірак. Ну а далі мають можливість відкоркувати шампанське та відзначити свій успіх. Вадиме, розкажи, як воно відчувається, твоя друга перемога. Не давали розслабився, Сережа працював как бы все время. Я просто їхав уже на последних силах. Реально мене, просто он мене убив. Спасибо. Дякую, Вадиме. Ну, такі перемоги і цінуються більше. Сергій, будь ласка, завдяки тобі ця перемога тепер настільки цінна для Вадима. Розкажи мені, чому не вдалося? Де що треба піднажати, щоб наступного етапу вийшло? Тому що на цьому етапі ти від початку демонстрував чудову швидкість. Ну, старался как мог, естественно. Ну, может быть, не хватает немножко мощности в двигателе, как у Вадима. Но мне терять было нечего. Сколько мог, я столько и давил его. Я ехал, ну, реально выжимал все, что она может. Це класичний Юнга. От він так вміє проводити гонки. Ну і, Дмитро, для тебе це взагалі день сенсація, подіум. Ще й на останньому колі ти його отримав. Прежде всего, хочу большое спасибо сказати моїм механікам. Виталику Кикавскому и Чижу Андрею. Бессонные ночи перед гонкой. Низкий поклон. Без вас я бы ехал бы минута 36 и не ускорился бы. Большое вам спасибо. Напутал со стартом. Передачи не попадал. Но потом потихонечку начал отстегивать. Большое спасибо. Вітаємо ще раз призерів національного заліку у 1600. І я хотів би попросити піднятися на цей подіум промоутера чемпіонату України UTC 2018 Ігоря Скуза. Ігоре, і як до організатора цих перегонів, як для промоутера, наскільки був вдалим цей етап в порівнянні із попередніми двома, і який прогрес ти бачиш у тому, як розвивається чемпіонат? Если все заметили, с каждым этапом наша организация шлифуется, все происходит лучше, динамичнее, быстрее, добавляются разные развлекательные моменты для детей, зрителей все больше и больше. Но это, конечно же, не только моя заслуга, это заслуга, во-первых, большой команды людей, которая работает, если всех перечислять по фамилиям, нам и часу не хватит. Это благодаря нашим новым партнерам, которые заходят, это и Globus Bank, да? Это и клуб Ярымчанский, и французская косметика. И без их поддержки такого бы праздника не получилось. И, конечно же, мы благодарны, что благодаря Глобусу мы получили таких партнеров, как Winner, да, таких партнеров, как Kia. И я думаю, что с каждым этапом, да, мы будем делать все лучше, лучше, лучше. И я думаю, что это будет приносить еще больше удовольствия. И мы это же все делаем для людей, для зрителей в первую очередь. Поэтому спасибо, что они приходят, спасибо, что они болеют. И ради вас мы это шоу и делаем. Спасибо вам большое всем. Ну и не можу не запитати декілька слів про гонку. Чому? Як? Навіщо? Это автогонки. Так бывает. Машины ломаются. Даже когда у тебя все пересмотрено, у тебя все новое, машина сделана, ребилд, автомобили работают за пределом своих возможностей. Мы на следующий финальный этап подготовимся еще сильнее, учтем все мелочи и нюансы, и я думаю, что борьба будет очень интересная. Четвертый этап, 27 октября, финальный, на нем будет решаться все. Приходите, будем вас ждать. Спасибо большое. Дякую, Ігоре. Спасибі і дійсно величезна подяка тим, хто прийшов, підтримав третій етап. Ну і, звісно, ми не можемо завершити церемонію нагородження без вшанування командного заліку. На третьому місці сьогодні команда СКС. Вони знають, хто це. Це команда Мар'яненка, Поляничка та Ярмоли. Друге місце дістається команді S-Drive. А перше загальнокомандне місце у команди, за яку виступав сьогодні переможець в національному класі Вадим Конончук. Це команда «Київ-Юг». Спасибі командам за це яскраве видовище. Спасибі вболівальникам за те, що прийшли, підтримали. Спасибі тим, хто дивився репортаж про цю гонку. До зустрічі за два тижні на четвертому фінальному етапі чемпіонату України UTC 2018.